Наступило после лета осень, осень. Мы ее о разных красках спросим, спросим. Закружился в небе листопад, снова листики с дерев летят. Расставаться с летом очень жаль, улетают птицы вдаль. Осень, осень, раз, два, три, ты нам краски подари. Краски радуги, дуги, яркие, цветные. Смогли раскрасить мы листья и в лесу грибы, чтоб смогли раскрасить мы листья и в лесу грибы. Традиції народні ми не забуваємо. На ярмарок сьогодні разом завітаємо. Шановні гості, любі мами й тата, в садочку ярмарок, в садочку нині свято. Сьогодні ярмарок, хай музика звучить, хай лине пісня, як без пісні жить. Сьогодні ярмарок, і як в житті ведеться, нехай він піснею веселим почнеться. Oh,
закликаю. Знайди дитя купуй, не дай ножи не шкодуй, а я який зняла, тихай купляю, я маленький. Для хлопця молодого, для дідусенька старого, для кожного на славу Розуму Розуму! Ну що, діти, поїдемо на ярмарок? Чи мало, щоб люди всі стали працювали? Всі стали.
Щедро? Щедро. Так, багато? Та багато? Принесла. Принесла в хату. Урожай. Урожай. Ну що, давайте всім присутнім подаримо пісню «Диво осінь». Thank you.
щось болить? Нічого не має боліти. Прила, тут сидіть. Все скоріше до кого купуйте. А мене ніхто не чує. Ось товариші, що мені з ним робити? Ось товар дуже надоїв вже цьому продавцеві. Не хвилюйся, ще є шанс. Менеджер спішить до нас. Ой, дякую, гарно зграли, аж душа веселіла.
треба подати поваги. А ви що? Я куплю нову обнову, черевички, сукню нову, басабаночку новеньку, сіна мисто червоненька, шерзота і склипча, удгавна молодича. А я куплю собі новенькі глечики, великі, маленькі, розик, мисок мальованих, кружок, чашок гранованих, тільки каструю з поваркою, буду правди господаркою. Купимо черевички, Анненьки, затанцюємо любенько. А ну ще ми подивимося, що це за черевички такі. А ну давай затанцюємо танок черевички. Ну що ж, зараз
нотки ви знаєте. А зараз ми поміряємося силою. А для цього у нас є хлопці, молодці, українські козаки, які дуже сміливі, які дуже сильні, витривають. Ні, будь ласка, сядьте. Де поділка є? Подивіться, ось тут напроти Ковурада. Чекай, у нас мене ще подивитися. Раз, два, три, Yeah!
я веселий, лісовий, до роботи в лісі звик, я рослини доглядаю, про поради в лісі дбаю. В мене дивна є турбинка, ні біленька скатертинка. Як її я розкладу, привостю всіх дома дум. Соковинки вирусу маю, і стрибинки їх виймаю. Та ти дивилася, що не можна витягнути, так? Да? Ще й, мабуть, добре довго збирав, так? Да? Ще й що там є? Все велике, ой, руки. А ну ж покажи, де ті люльки. Родили. Абрикоси. Астрибки. Астрибки. Ну вже клади тут робити, клади. Мало я принести зміг, тільки витрати на всіх. Лісовий, ти не хвилюйся, заспокойся і вгамуйся. Друзі теж про всіх подбались. І гостинці назбирали. Thank you.
впевнені. Клементи.
де ви живете, у Седовки, бо це наша рідна мати Україна. Тільки ті гарні слова, я хочу, щоб ви подарували нашим гостям та ночу. Любіть Україну! Слава! А ми дякуємо всім! Та дякуємо, дочка, і вам наш!